Доброго дня, шановні телеглядачі! Сьогодні в цій прекрасній студії ми знімаємо черговий випуск нашої авторської програми «Розумна краса». І для вас буду працювати я, Леся Коробчук, співзасновниця компанії «Smart Beauty Україна», яка представлена на ринку України сіткою офлайн-бутиків. І ми працюємо у сфері рітейлу професійних косметичних засобів по догляду за шкірою обличчя, волосся та тіл. Також компанія «Smart Beauty» є ексклюзивним імпортером професійних люксових брендів родом з Південної Кореї. Це бренд «Доктор Скальп» по лікуванню проблем шкіри голови та волосся, а також люксова космецевтика по догляду за шкірою обличчя «Дюлент All Nature». Родзинкою сьогоднішнього ефіру є колаборація компанії «Smart Beauty» з всесвітньо відомим швейцарським брендом «Інститутом з українським серцем», тому що його заснувала кандидатка медичних наук Наталія Деркач. Ні для кого не секрет, що саме активне сонце руйнує колаген, а також сприяє утворенню зморшок та пігментації. Тому осінь – це саме той період, коли варто активно попрацювати над станом вашої шкіри і підготувати до агресивного зимового періоду. Бренд «Інститутом» розробив повноцінну лінійку професійних засобів для домашнього догляду, який відомий своїми новітніми технологіями та високими концентраціями активних компонентів клінічно доведеної ефективності. Загальновідомим фактом є те, що 90% успіху здоров'я та сяючої вашої шкіри є саме системний комплексний домашній догляд, який бережно доглядає за вашою красою, а також пролонгує ефект професійних косметичних процедур. Саме для цього ми сьогодні до нашої зали запросили пані Юлію і будемо вам проводити професійний комплексний догляд за шкірою обличчя. Скажіть, будь ласка, чи ви щось знаєте про бренд «Інститутом», на якому ми сьогодні будемо працювати? Я, безумовно, чула багато про цей бренд і від своїх знайомих, і від косметологів, але до сьогодні, на жаль, ще не мала такої нагоди скористатися продуктами цього бренду, тому я з задоволенням сьогодні прийшла до вас у студію і хочу спробувати цей догляд. Так, сьогодні буде досить цікавий ефір, оскільки ми проведемо весь комплексний догляд і бренд «Інститутом» розробив 4 комплексні рішення для вирішення всіх потреб шкіри обличчя, різних типів шкіри і різних станів. Оскільки в пані Юлії є певні вікові зміни, тому сьогоднішній догляд ми будемо проводити на комплексному протоколі антиейдж та антипігментація. Сьогодні ми пані Юлії проведемо діагностику стану шкіри на основі найновішого продукту від бренду «Інститутом». Це діагностичний тест, який ви можете також вдома досить просто скористатися. І він вам з ймовірністю на 98% покаже стан вашої шкіри. Ви зможете визначити тип шкіри, pH шкіри, а також рівень розширеності ваших пор. Тому що неправильний і несистемний догляд також впливає на стан пор. Вони можуть бути надмірно розширеними через неправильне очищення або надмірну сухість шкіри обличчя. Тому я з величезним задоволенням запрошую вас, пані Юлія, до нас на професійну косметичну процедуру на комплексний догляд. Пані Юлія, ви готові? Так. Зараз буде магія краси і першим етапом догляду буде очищення. Ми будемо очищати засоби від бренду «Інститутом» мультиклінсер. Це гідрофільний бальзам на основі бакучіолу, мультимолекулярної гіалуронової кислоти, провітаміну В5, вітаміну Е та природних рослинних олій. Гарно масажує, це нам дасть можливість гарно поживити шкіру, ідеально очистити, а також зробити легкий лімфодренаж шкіри обличчя. Після цього ми засіб змиємо комфортною температури водою. Етапом ми будемо проводити діагностику шкіри обличчя і на допомогу нам для цього прийде
Унікальна новинка від бренду Інститутум – це їхній діагностичний експрес-тест, яким ви можете скористатися також у себе удома. Даний тест показує три показники шкіри – це тип шкіри, pH рівень шкіри та ваші пори. Оскільки пори дані кожній людині генетично, але неправильне очищення і неправильний догляд може сприяти тому, що пори наші будуть більш відкритими і більш помітними. Тест досить простий в користуванні, ми його зараз будемо застосовувати, оскільки він застосовується виключно на очищену шкіру обличчя. Ми зможемо дослідити саме ці показники з ймовірністю 98%. В нашому тесті є смужки, які показують рівень pH шкіри, а також тип шкіри та рівень пор. У нас є речовина-активатор, і ми опускаємо смужку з індикатором в активну речовину і будемо діагностувати. І прикладаємо індикатором до шкіри обличчя на 20 секунд і будемо порівнювати наш результат, який ми отримаємо, із шкалою. А також на даному тесті є QR-код, де ми можемо отримати результати нашого експрес-тесту. Ну що, наш тест готовий. Дану смужку ми можемо застосовувати лише один раз. Ось. Порівнюємо. Ми вже отримали перший показник – це рівень pH пані Юлії, і він становить на рівні 6, це є трошки вище норми, тому що нормальний pH шкіри в районі від 4,5 до 5,5. Ваш pH є лужним, тому шкіра обличчя потребує у домашньому догляді активних сироваток та концентратів, які будуть сприяти оновленню шкіри, також злущувати ороговілий шар епідермісу, цим самим стимулювати синтез колагену, еластину та проліферацію фібробластів дерми. Ну що, переходимо до другого етапу. Будемо визначати пані Юлії тип шкіри та пори. Для цього у нас є дві смужки, які ми будемо прикладати до лоба та щоки, щоб визначити, який саме тип шкіри. Ну що, поїхали. Так, щока. На 3-5 секунд. 1, 2, 3, 4, 5. Так. Перший. І прикладаємо до лоба теж на 3-5 секунд. Третій. І так само визначаємо пори. Прикладаємо смужечку до щоки на 3-5 секунд. Дивимось. За результатами тесту у пані Юлії йде нормальний стан шкіри. Я вас вітаю, тому що людей з нормальним типом шкіри досить мало. Ваша шкіра дуже хороша. Також це генетично, ніяких проблем з такою шкірою фактично не буває. Пори ледь помітні, але у вас трішечки підвищений pH шкіри, слаболужний, що може призводити до злегка сухості, лущення і таких неприємних відчуттів, як стягнутості після очищення. Тому наші рекомендації – введіть свій догляд, м'який засіб для очищення і, звичайно, ідеально підійде мультиклінсер від бренду Інститутум, а також засоби, які будуть відновлювати і наводнювати вашу шкіру та відновлювати ваш природній бар'єр. Наступним етапом будь-якого догляду є етап зволоження. Протокол від бренду Інститутум анти-ейдж та антипігментація має у своєму арсеналі два засоби. Перший – це ПЕЦ, який ми використовуємо у своїй ранковій рутині, та гліколевий тонер, який ми залишаємо
для вечірнього догляду. Пані Юлії, ми проводимо процедуру ранкового догляду, тому я буду застосовувати пеці. Це такі м'які подушечки, які просякнуті комплексом кислот. До складу входить саліцилова, гліколева, молочна, лимонна та гіалуронова кислоти. Дані кислоти будуть гарно злущувати шкіру, наводнювати, стимулювати синтез колагену. Також вони будуть працювати з станом шкіри, освітлювати пігментні плями, вирівнювати тон шкіри і надавати такого вираженого, помітного омолоджувального ефекту, і візуально будуть звужувати наявні пори. До складу входить також ніацинамід та екстракт портулаку, який буде мати дуже такий потужний заспокійливий ефект. Гліколовий тонер йде на основі гліколової кислоти, яка має найменшу молекулу, тому буде дуже гарно злущувати шкіру та проводити всі активні компоненти засобу у глибокі шари епідермісу. До складу входить також екстракт ромашки, який буде заспокоювати і відновлювати шкіру, ніацинамід, алантоїд та комплекс вітамінів і мультимолекулярна гіалуронова кислота. Шкіра пані Юлії гарно очищена, тонізована, і ми переходимо до нанесення активної сироватки. Це сироватка з стабільною, потужною формою, 15-відсотковим вітаміном С, який в 50 разів сильніший і потужніший за звичайний вітамін С. Даний засіб має також комплекс рослинних екстрактів, які гарно працюють з віковою шкірою, освітлюють пігментацію, працюють зі зморшками, покращують текстуру шкіри, колір шкіри, звужують пори, а також глибоко наводнюють, оскільки до даного засобу також входить мультимолекулярна гіалуронова кислота. Також до складу даної сироватки входять пептиди, які працюють над покращим виробленням колагену, над пружністю, еластичністю шкіри. Також входить екстракт сквалану, який буде гарно наводнювати та заспокоювати шкіру. Дану сироватку ми розносимо легкими рухами по всій шкірі обличчя. Бажано вітамін С наносити виключно в ранішній рутині, тому що цей засіб має потужну антиоксидантну дію та бореться з вільними радикалами. Хочу сказати, на перше, пощіпування – це активні компоненти, вже працюють з вашою шкірою, але кожен засіб містив гіалуронову кислоту, яка наводнює вашу шкіру і може викликати отаке легеньке пощіпування, але це норма. Звичайно, активні компоненти, які передбачені для шкіри обличчя, ми наносимо виключно на зону шкіри обличчя, шию та декольте, а для надто чутливої ділянки зони навколо очей кожен виробник має свої унікальні сироватки та засоби. І також бренд інституту має унікальні продукти, які забезпечують потужний комплексний вплив на зону навколо очей. Я тримаю засіб, який буде потужно омолоджувати, боротися з віковими змінами, такими як зморшками, гусячими лапками, надавати потужну дію ліфтингу на верхню повіку, знімати набряки та темні кола навколо очей, оскільки до складу даного засобу входить потужний, збалансований комплекс. Це і три пептиди, і мультимолекулярна гіалуронова кислота, і рослинні екстракти, а також кофеїн, який дійсно бореться і працює саме з проблемою набряків. Обов'язково у своїй і ранковій, і вечірній рутині наносьте крем. Буквально трішечки ми наносимо на зону навколо очей і такими легенькими вбиваючими рухами, щоб ні в якому чині не розтягувати чи не створювати додатковий тиск, починаємо вбивати крем. Оскільки крем має низькомолекулярну структуру, він миттєво вбирається і проникає в епідерміс.
Протокол антиейдж та антипігментація у вечірній рутині містить унікальний продукт із стабільною формою 8% ретиноєвого комплексу, який діє по типу ретиноєвої кислоти, але абсолютно не викликає подразнення. Також до складу входять пептиди, комплекс вітамінів Е, В5 та комплекс олій абрикосових та виноградних кісточок, які дуже потужно живлять, омолоджують та діють як сильні антиоксиданти. Ну і, звичайно, завершальним етапом будь-якого протоколу це є нанесення активного крему. І протокол антиейдж та антипігментація і у ранковій, і у вечірній рутині містить унікальний Exceptional Flawless Cream, який складається з потужного комбі пептидів, стовбурових клітин, малини, дикого тютюну, також вітамінів та олій, які будуть стимулювати синтез колагену, глибоко живити, омолоджувати, заспокоювати шкіру, наводнювати, а також вирівнювати і висвітлювати пігментацію. Засіб має досить легку кремову консистенцію. Засіб буде миттєво поглинатися шкірою, адже має низькомолекулярну структуру. Ми наносимо декілька порошинок крему на щічки, підборіддя і будемо розносити. Також даний крем можна наносити на шию і зону декольте, оскільки він дає потужний ліфтинг-ефект, буде коригувати овал обличчя. І вже ви помітите активне омолодження вашої шкіри через буквально незначний період застосування повного протоколу засобів від бренду Інституту. Засіб миттєво вібрався, ми бачимо, що шкіра пані Юлії стала зволоженою, сяючою, вирівнявся колір обличчя, закрилися візуально пори, шкіра така ніби наводнена і сяє здоров'я всередині. Жоден протокол, жодна ранішня рутина не повинна обходитися без сонцезахисту. І бренд Інститутом розробив потужний, новітній засіб, який буде ідеально вам захищати шкіру від всіх спектрів ультрафіолету, також від блакитних спектрів ваших гаджетів інфрачервоного світла. Даний сонцезахист має SPF 50, він буде вам гарно зволожувати шкіру, освітлювати тон, адже до складу входять адаптивні пігменти, які будуть вам злегка вирівнювати колір обличчя, давати такого неймовірно довершеного вигляду. Також засіб буде працювати як потужний антиоксидант та боротися з вільними радикалами. Ну що, наносимо? Він також миттєво вбирається, не вибілює шкіру, досить легкий у використанні, не залишає липкості на шкірі. Але пам'ятайте, що при активному виході на сонце, сонцезахист потрібно поновлювати кожних 2 години. Ну ось ми вже і завершили нашу б'юті-процедуру. І скажіть, пані Юлія, ваші відчуття? Пані Лесі, я хочу подякувати щиро вам за вашу роботу, за ваш професіоналізм. І відчуття мої на шкірі зараз дуже приємні. Відчуття свіжості, відчуття пружності шкіри. Я оцінила, я не помилилася, що я звернулася до вас. Косметика цього бренду справді варта уваги, і я б рекомендувала іншим жінкам користуватися цією косметикою. Дуже круто чути ваші такі найвищі оцінки від компанії Інститутом і від нашої компанії Smart Beauty. Ми вам даруємо протокол засобів по догляду програми антиейдж та антипігментації і хочемо, щоб у вашій рутині були саме професійні засоби від даного бренду Інституту. Пам'ятайте, що саме комплексний, послідовний домашній догляд принесе вам
чудові результати і збереже вашу молодість і красу. Компанія Smart Beauty Україна є платиновим інсайдером бренду інституту. Ви можете звернутися в наші офлайн-бутики або написати на наші офіційні сторінки в Instagram, Viber, Telegram чи на наш офіційний сайт. І наші фахівці, б'юті-експерти, допоможуть підібрати саме ту ідеальну систему догляду за вашим унікальним запитом. Будьте красиві і натхненні, а далі буде ще цікавіше.